Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом! Страшний ранок 3 листопада для корейських пілотів. Патрушив шоці, він відкличе з фронта всіх тих неадекватів. Мало того, що корейський пілот поблизу Харківської області розстріляв свою колону. Так 10 хвилин тому в небі на Черніговом був збитий другий міг, за бортом якого був корейський пілот, дотягнув до аеродрому Старий Дуб, де загинув від отриманих травм. Ситуація в росіян критична. Якщо вони вже аж корейських пілотів змушують літати, ще одного корейського пілота після збиття в полон взяли партизани. Буде таємно переданий Україні. Росіяни їм брешуть та кажуть, що в Україні немає систем ППО, що вони долетять аж до самого Києва. Корейці до слова, які прибувають в Росії, англомовні та російськомовні. Ще один із літаків РФ збито в Житомирській області. Рухнув в Білорусь. Ситуація стає спекотною. Корейські ешелони з технікою та особовим складом наразі прибувають у Ростов. В той же час зазначимо, північна Корея відправила на допомогу Росії у її війні проти України не лише сухопутні війська. До РФ також прибули пілоти винищувачі, які можуть керувати російськими військовими літаками. Шеню, звідки з посиланням на південно-корейські змі, чиновник з уряду південної Кореї заявив, що минулого місяця Пхеньян відправив пілотів винищувачів до Владивостока на далекому сході Росії. Сталося це напередодні першого розгортання північно-корейських сухопутних військ, 8 жовтня. Це може бути пов'язано з тренуваннями на російських бойових літаках, що постачаються до північної Кореї. Але не виключено, що Росія, яка постраждала від нестачі пілотів під час російсько-української війни, звернулася за допомогою до північної Кореї, йдеться в матеріалі зазначається, що Росія стане першим місцем дислокації бойових пілотів північної Кореї за кордоном часів війни у В'єтнамі. Пілоти з КНДР також діяли в Сирії та Єгипті під час війни судного дня 1973 року. Видання Newsweek звернулося до посольства північної Кореї в Китаї по коментар. Південно-корейська розвідка раніше заявляла, що КНДР відправила до Росії тисячі своїх військових, а також представників елітного підрозділу. Оглядач білда Петр Тіде називає їх бойовими рабами, оскільки вони виховувалися в інформаційному вакуумі без будь-якого зовнішнього впливу через допомогу Пханія на Москві. Південна Корея може вперше відправити Україні наступальну зброю. До цього країна надавала Києву лише економічну та гуманітарну допомогу. А експорт зброї країнам, що воюють Республіка Корея не здійснює. Також Південна Корея пообіцяла вжити поетапних заходів проти Північної Кореї та Росії через поглиблення військової співпраці та закликала КНДР негайно вивести свої війська з Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політ політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.